Привіт вам, маленькі та дорослі телеглядачі! Привіт усім, хто нас дивиться! Влаштовуйте зручніше! Сідайте гуртом! Та на хвилях телеканалу «Лутава» ми розпочинаємо 405-й випуск дитячого інформаційно-пізнавального тележурналу «Разом!». Перша сторінка нашої програми – розповість вам про юних фото- та відеоаматорів. Майстер-класи вивчення різних видів фотографії. Міні-фільми, мультфільми. Що казати, скоріше переглядати. Несподівані, яскраві. Цікаві і непогані. Новини для дітей. Новини на паркані. Наша знімальна група завітала на відкритий конкурс фотовідеоаматорів «Погляд майстра». Нещодавно на базі Полтавського міського центру позашкільної освіти відбувся 8-й конкурс юних фотовідеоаматорів «Погляд майстра». Цьогорічна тема «Ми українці» присвячена 25-річчю незалежності України. Приймали участь не лише діти, приймали також участь і дорослі. Але роботу дорослих оцінювало дитяче журі. Ми все ж таки шукали якусь ту ізюминку, яка б допомогла нам побачити, що ця фотографія є оригінальною та незвичайною. Конкурс зібрав близько 60 учасників, серед яких школярі та студенти з Полтави та інших куточків України. Я представляла свій мультик, над яким ми працювали разом з моїми колегами і намагалася зробити більш щось професійне, незвичайне та креативне. Назва цього мультику – «Як стати щасливим». Є просто один секрет про те, що в нашому житті є багато ситуацій, які ми, на жаль, не можемо ніяк змінити, але можна змінити своє відношення до них. У конкурсі «Погляд майстра» взяла участь наша юна колега Софія Лис. Всім привіт! Софійка, розкажи, які роботи ти подавала на конкурс? Я подавала дві фотографії біля пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка. А ще заочно представляли роботи вихованці студії «Перший крок» з міста Євпаторії, «С'ют» із Гребінки та «Фотокрок» з Миколаєва. Перемогли фотографії, в яких була дуже гарна фотокорекція, де було видно, що працювали професіонали. Усі учасники, які приїхали на конкурс, мали нагоду прийняти участь у майстер-класах з кіно- та фотомистецтва. Я була на майстер-класах, там, де фотографують натюрморт. Нам розповідали, як, з якої точки фотографувати, розповідали, як скласти разом речі, предмети, щоб вони компонували одне до одного. Ми навчаємо, як правильно вибрати ракурс, композицію скласти. Особливо це потрібно, коли ми фотографуємо натюрморти. Як правильно фотографувати портрет, які є пози, щоб поставити. Ми навчались, як виставляти світло. Нам розповідали, що потрібно робити, якщо недостатньо світла. Хочу побажати юним фотографам-початківцям, аби ви йшли до мети, вибирали нові ракурси для фотографій, ніколи не здавалися та відкривали для себе щось нове. Я побажаю їм, аби вони мали натхнення до фотографії, аби вони хотіли фотографувати і аби вони перемагали. Ми побачили різноманітні роботи дітей. Виявляється, малювати можна не лише за допомогою пензлика, а ще використовувати фотокамеру. Тож творіть! На
Нещодавно вихованці старшої групи студії «Разом» проїхалися околицями нашого прекрасного міста. І були вражені такою кількістю сміття у популярних місцях відпочинку полтавців. Юні друзі, пропонуємо до вашої уваги сюжет, який наштовхне вас на думку, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Вулиця Південна, мікрорайон Левада. А це берег річки Ворскла. Улюблене місце відпочинку усіх полтавців. А тут вулиця Зелений Острів. Теж зона відпочинку. А це, знайомтесь, хто не знає, вулиця Тунельна. Тут декілька маленьких запруд. І всі вони в такому стані. Провулок Шпитальний. Прохід на вулицю Балакіна. Вулиця Нижньомлинська. Добре відоме полтавцям співоче поле і озера біля нього. А центр нашого міста завжди чистий і охайний. Це відзначають всі гості Полтави. Чи не забувають полтавці, що Полтава – це не лише центральні вулиці? І чи не час це доводити конкретними справами? Напередодні Великого християнського свята ми вирішили запитати у полтавців, як вони готуються до свята Великодня. Тож, що вони розповіли? Ви дізнаєтесь у рубриці «Балаболка». Наближається світле велике свято Великдень. Тож давайте дізнаємось, яких ж традицій дотримуються жителі нашого міста. Це свято, коли вся сім'я об'єднується і вони ходять в цирку. Святять Пасхи, яйця там, іншу їжу. Взагалі великий праздник церковний. Традиційний Пасха, на столі яйця, крашенки, писанки. Тому що це християнський звичай. Знаєте ви історію цього свята? Після смерті Ісуса на третій день він воскрес. І в честь цього праздник. Великдень – той день, коли воскрес Ісус Христос. Ми всі це святкуємо, хто чим може, і якби приносимо дарунки один одному, вітаємо з цим великим святом. Ви святкуєте це свято? Так, сім'єю, кожен рік. Ми з батьками ходимо кожного ранку в церкву і освячуємо їжу. Потім приходимо і починаємо святкувати. Йдемо до церкви, святимо яйця. Кожну суботу вечором ми вместе збираємо пасхальну корзинку з пасками, яйцями. Йдемо вечором в церкву на всеношну службу і утром повертаємося додому. Моя бабуся пече Пасхи, і я з татом їду зранку до церкви і посвячує. Це було давнім українською традицією, яка збереглася до нинішніх часів. А як ти святкуєш це свято? Вдома з сім'єю. Пасхи їдемо. Це зазвичай в родинному колі, і у нас вже традиція виїжджати десь на пікнік. Ти допомагаєш своїм батькам готуватися до цього свята? Так, допомагаю. Що ти саме робиш? Я допомагаю замішувати тісто, там, слідкувати за тим, за часом, коли підійде тісто, коли допомагаю куховарити. Я буду красити яйця, пекти Пасху.
Ми з мамою за 2-3 дні виготовляємо тісто для Пасхи, присипку теж купуємо в магазині. Ну, різні страви готуємо перед цим днем. А чи є якийсь особливий рецепт вашої Пасхи? Ні, кожен рік по-різному. Ну, мама дивиться в інтернеті різні рецепти і вибирає. Стакан борошна, потім 50 грам дріжджів і 2 яйця. І це все змішуємо, додаємо цукор. Ну і потім тісто, коли з'являється тісто, ставимо його, щоб воно підіймалось, і потім вже формочки і починаємо готувати, тобто запікати. Я сама не печу Пасху, але це робить моя молодша сестра. Вона це робить, любить, і я люблю їсти в основному. У нас родина велика, я ще мої дві сестрички маленькі, хто там 15 пасок можемо робити, може і менше, може більше, кожен рік по-іншому. А які інгредієнти входять до Пасхи? Яйця, мука, що ізюм, ну хто як любить. Якщо це, наприклад, вершок, то це білки та сахар збиті. Якось так. Пасху зазвичай купляємо в магазині. Більшість так. Бабуся тільки пече Пасху, а ми купляємо. Писанки робите? Так, ми робимо. В нас це як традиційне. Обряд такий перед Великднем, ми беремо або цибулею окрашуємо, або різними фарбами. І наліпки, і фарбами фарбуємо. Допомагаю бабусі фарбувати яйця. А як саме фарбуєте яйця? Ну, в різні кольори розфарбуємо. В червоний колір обов'язково, в жовтий, синій, зелений. І також різні наклейки, які зараз є. Просто красками, або натуральними красителями, там лук. Буряк. Ми фарбуємо, не малюємо, але просто розфарбовано. Але в бабусі ще остались ті звичаї, коли розмальовують воском. І це було давно, але це дуже гарно. Хотілося б повторити. Чи знаєте ви таку гру, коли яйця б'ють? Чи граєте ви таку гру? Бітки називається, як правильно, точно не знаю. Да. Знаємо таку гру і... Так, іноді граємо. Змагаються двоє, вони беруть руки і б'ють яйця. І у кого вона залишається цілим, то і кажуть, що він буде щасливим. Ну, в дитинстві так, дітям дуже подобається ця гра. Вони люблять розбивати яйця, і в кого яйця найсильніше, той вважається, що виграв. Можна одним яйцем декілька розбити. Христос воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес, воістину воскрес. Вітаю всіх полтавців, всіх українців з Великоднем і бажаю гарно відсвяткувати цей день. Телеглядачі, бажаємо вам смачної Пасхи і веселих травневих свят. Христос воскрес, воістину воскрес. Цікаво-цікаво! А ось яку історію та таємницю Великодня розповість нам владика Федір. Вихованці дитячої студії разом завітали до Свято-Успенського собору. Почули багато цікавого! Тож, глядачі, не перемикайте! Програму далі переглядайте! Пасха – це світле і радісне християнське свято. Свято тих, хто вірить у воскресіння Ісуса Христа. Тому кожен християнин у цей особливий день відвідує церкву. Сходила до церкви і ми. Кожна подорож до Полтавського кафедрального Свято-Успенського собору – це незабутня зустріч з архієпископом Полтавським та Кременчуцьким владикою Федором. Він завжди радо нас зустрічає і відповідає на найскладніші запитання. Цей день він розповів нам, що ж саме трапилось на Пасху 2000 років тому у далекому Єрусалимі. Віа Долороза – це вулиця в Єрусалимі, відома на увесь світ. По ній проходив шлях Ісус Христос до місця розп'яття.
На Віа Долороза знаходяться 9 з 14 зупинок хресного шляху Христа. Єрусалим – це найзагадковіше місце на планеті Земля. Його називають містом світу та трьох релігій. Такого фантастичного поєднання пам'ятників історії народів, традицій і культур, де одночасно працюють церкви, синагоги, мечеті, ви не зустрінете більше ніде. Дорогі у Христі браті і сестри, ми знаходимося у найсвятішому місті для всіх християн. Тут відбулося Воскресіння Христове, тут звершилося наше спасіння, тут Господь своєю смертю переміг смерть. Храм Воскресіння Христове, храм гробу Господнього, гріб, який засяяв світлом, гріб, який наповнився життям, гріб, який дав життя кожній людині. Кожен, хто звернеться сьогодні до Христа із проханням, із взиванням про спасіння, той отримає вічне, блажене життя. Я всіх вас щиро вітаю. І я думаю, що це велика милість Божа вітати всіх православних християн, вітати полтавців із цього найсвятішого місця, де відбулося Воскресіння Христове, із храму Воскресіння Христового, із храму гробу Господнього. Я всіх вас щиро вітаю, бажаю великої пасхальної радості, радості, яка приходить в наші серця не від якихось здобутків, перемог матеріальних, земних, а радість, яка дарована нам Господом сьогодні даремно, дарована через велику Його любов. Нехай наші серця будуть наповнені завжди цією радістю. Звичайно, на свято Великодня люди печуть пасхи, розписують писанки. До речі, писанка вважається символом високого мистецтва. Так, Тарас Шевченко у своїх творах описував красу українського села. Село на нашій Україні не наче писанка. І сьогодні писанкарство збереглося і розширюється. У нашій програмі також. Ми завітали на майстер-клас з розписування яєць. Увага на екран! Для того, щоб створити звичайну писанку, нам потрібно яйце. Потрібно видати жовток разом з білком, тобто зробити попередньо маленьку дірочку. Потім його потрібно промити, просушити. Після цього наноситься орнамент олівцем, який вам більше подобається. За допомогою звичайного писачка, в якому вже набратий віск, малюється орнамент. За допомогою воску ми наносимо лінії, які не дають потім яйцеві зафарбуватися в інший колір. Також поступово ми наносимо інші лінії, інші малюнки і також занурюємо їх фарбу. Потім, коли наше яєчко вже повністю набуло ті кольори, які ми бажаємо, і ми потім над свічкою його трохи опалюємо, віск розтає і нас утворюється гарний орнамент. Що таке писачок? Писачок – це такий інструмент для написання писанок. Він у вигляді такої палички з колбочкою такою, якою, через яке виливається віск. Ми спробуємо створити одну з найпростіших писанок. Тож, візьмемо куряче яйце і олівцем легенько намітимо ті лінії, які будуть на малюнку білими. Музика.
Зараз ми запаяємо дірочку яйця, щоб туди не потрапила фарба. Я намалювала малюнок і зараз буду його зафарбовувати воском. Час від часу писачок необхідно підігрівати на полум'ї свічки. Це дозволить підтримувати постійну температуру воску. Добре розігрітий віск дає рівну гарну лінію. Який колір фарбуватимете яйце? Ми переходимо до наступного етапу. Всі лінії, які я хотіла зробити білого кольору, я замалювала віском. А тепер ми будемо фарбувати яєчко червоним кольором. Але перед цим ми зануримо яйце в оцет, щоб обезжирити його. Підтягуємо і кидаємо в червону фарбу. І чекаємо, поки яйце зафарбується. Зараз ми будемо фарбувати нашу писанку в жовтий колір, так як нас уже всі лінії намалювали, і ми зараз будемо її фарбувати. Зараз я буду фарбувати своє яйце у жовтий колір, адже писанку фарбують від самого світлого до самого темного кольору. Коли колір стане досить насиченим, дістаємо яйце і легенько загортаємо у серветку для того, щоб зібрати залишки фарби. Наше яєчко стало жовтим, а під воскові лінії фарба не потрапила. Зараз ми переходимо до наступного етапу. Це ми зафарбовуємо нашим воском ті елементи, які ми хочемо, щоб вони залишилися червоного кольору. Скільки часу потрібно, щоб виготовити писанку? Все залежить від того, яка буде складність малюнка. Можна використати 1.5 години на написання писанки, а можна просидіти над писанкою 3-4 години. Моя писанка майже готова, але ж треба ще стерти віск. А як стирати віск? Віск стираємо ми за допомогою нашої свічки. Легенько нагріваємо писанку на полум'ї свічки і витираємо розплавлений віск серветкою. Якщо яйце видати, насамперед звільняємо отвір, бо від високої температури повітря всередині розширюється і шкаралупа може тріснути. Тримати писанку потрібно не над вогнем, а трішки збоку, щоб яйце не закоптилося. В курсі «Погляд майстра» побували. Про свято Великодня розповіли. І про традиції дізналися. І писанки розписувати навчились. А нам час завершувати 405-й випуск дитячого інформаційно-пізнавального тележурналу «Разом». Бувайте і не забувайте! Ми лише тоді щось варті, коли ми разом. Христос воскрес! Воістину воскрес! Ми дружні і сильні, коли ми гуртом. Програма «Разом». Ми завжди усміхнені, жваві і вдалі. Працюють дорослі і діти на Алтаві. У поєднанні гарні.
добрий вечір говоримо вам. Добрий ранок, добрий день і добрий вечір говоримо вам. Надійно з'єднало нас слово разом, ми не по один.